Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Зібрали два колесика наперед до міні-трактора з мотоблока. 14 диски, 14 резинка. От, 16 см шириною, висотою 60 см. От такі будуть колесика на новий проект. Цікавий проєкт. Ззаді будуть 16-та йолочка, а наперед буде отака 14-та йолочка. Чого 14-та? 13-та, подивилися по деньгах, виходить на пару гривень дешевше, ніж 14-та. Ну, 14-та це є 14-та. З дисками не так проблеми. Там 13-ти. Ціну на диски не можу скласти, а 14-тих. Валом і трохи є проблема з 13-ю резиною йолочкою. Ніхто не хоче її возити, а вона всім треба. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.